Жаба боязкіша від зайця. Народна байка. Вийшов заєць з нори і подався добувати собі корму. Пробіг з гонимісця, дивиться, біжить до його вовк. Заєць пустився тікати без оглядки. Зупинився, озирнувся кругом. Немає нікого. Заєць тоді почав щипати травку. Не довелося біднязі, 10 разів щипнуть трави. Дивиться, підкрадається до його лисиця. Заєць знову пустився тікати без оглядки. Біг, біг, поки скрився з очей од лисиці. Зупинився, сів в бур'яні. Прищулив вуха й лежить, важко дихає. Не встиг ще гаразд опам'ятатися, чує, в бур'яні щось зашелестіло. Заєць знову кинувся тікати. Вибіг на чисту поляну. Озирнувся кругом. Немає нікого. Він, тоді ж жалю й досади, почав плакати й причитувати. «Навіщо я, такий нещасний, вродився? Всі мене ображають, всіх я боюся, от всіх тікаю. Не маю покою і на одну хвилину. Хоч би одна яка-небудь звірина боялася мене. І то б не так було досадно. Піду я до річки та утоплюся. Як так жити? Так краще душу свою загубить». Побіг заєць до річки топитися, добіг до берега, а там сиділа жаба. Злякалася зайця, бульк у воду. Заєць зупинився. «Стій! Є на світі такі, котрі мене бояться? І то живуть. А чого ж мені не жить?» Повернувся заєць додому.